П'ятий національний прес-клуб реформ, децентралізація, результати, виклики та перспективи розпочали з презентації правових засад діяльності органів місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. До слова, його впровадили у 10 областях України. Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан розповів про те, як в країні проходить децентралізаційна реформа та які ресурси матимуть громади для розвитку у наступному році. Основні виклики – це зменшення фінансового ресурсу на інфраструктурну субвенцію, що пов'язане з зростанням кількості об'єднаних громад. Але в той же час вони матимуть доступ до Державного фонду регіонального розвитку, до субвенції на соціально-економічний розвиток. Асоціація міст України була активним учасником проєкту Держбюджету 2019-го, тож завдяки внесеним пропозиціям в бюджетному та податковому кодексах відбулись певні зміни, важливі для розвитку місцевого самоврядування. Також вдалося збільшити обсяг міжбюджетних трансфертів у медичній та освітній галузях. Нам вдалося частково збільшити обсяги міжбюджетних трансфертів, що стосуються медицини і освіти. Майже 70 мільярдів гривень буде складати обсяг освітньої субвенції. Відповідно, зростання по окремим муніципалітетам складає від 12 до 25%. В середньому це ріст освітньої субвенції в порівнянні з минулим роком складає десь 12%. За словами Олександра Слобожана, у наступному році процес об'єднання дещо уповільниться, однак вже зовсім скоро децентралізаційна реформа перейде на новий етап. Відбудеться так званий перехід від добровільності до адміністративного об'єднання. Ми сподіваємося, що за наступний період вже сформована робоча група під головуванням прем'єр-міністра України, яка має запропонувати нову концепцію реформи місцевого самоврядування, де будуть напрацьований концепт конституційних змін і перехід від добровільності до адміністративного етапу. Тим часом громадам варто звернути увагу на нові джерела фінансування, які з'являться вже в наступному році. Я б рекомендував би звернути увагу на нові джерела, які нам вдалося запровадити. Це, в першу чергу, можливість обміну інформацією між ДФС і органами місцевого самоврядування, що стосується по місцевим податкам і зборам, і по податкам, які зараховуються в місцеві бюджети. Тобто працювати з платниками податків поза борговності. Крім того, хотів би звернути увагу, що рентні платежі від лісових ресурсів теж будуть зараховуватись до потреб громад. Тож, 2019-го рентна плата за технічні рубки лісу вже не надходитиме до обласної скарбниці. 37% від загальної суми залишатиметься в місцевих громадах. Ще 13% скерують до спеціального місцевого фонду, де вони будуть акумулюватися для потреб громади. Акциз тютюну і палива також залишиться в місцевих бюджетах. Ще з наступного року скасують пільговий період оподаткування за землю для Укрзалізниці. Також громади нарешті зможуть розпоряджатися землями поза межами населених пунктів. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, вже 500 громад і 665 об'єднаних громад отримали землі на основі меморандумів між Держгеокадастром і цими громадами за межами населених пунктів у розпорядження. З 1 січня буде відбуватись передача так званих господарських дворів, що дуже турбувало і на Закарпатті, і в інших областях. І третій момент – це розпорядження буде діяти на наступні етапи. Ті громади, які будуть об'єднуватись, вони будуть отримувати землю. Говорили про реформу нової української школи, також про особливості інклюзивної освіти. Наступному році буде продовжено фінансування нової української школи. На ці кошти це додаток третій до закону України про державний бюджет 2019 року. На ці потреби закладено 1,3 мільярда гривень. Вперше в наступному році підуть кошти на забезпечення потреб осіб з особливими освітніми потребами в заклади дошкільної освіти. Це велика перемога спільна, в тому числі Асоціація міст України. Перший етап медичної реформи проаналізував Павло Ковтонюк, заступник міністра охорони здоров'я. Зміна, саме велика, яку медична реформа принесе, це дуже проста річ. Це врегулювання того, за що держава Україна, беручи ваші податки на медицину, заплатить медичні заклади, на які послуги вона для вас, а які ні. Друга річ важлива, що ви самі вибираєте, куди ви підете. Да? І оце все називається принцип «гроші йдуть за пацієнтом». За словами Павла Ковтонюка, вже майже 22 мільйони українців обрали собі сімейного лікаря. Однак найскладніший етап впровадження медреформи ще попереду. Наступного року прийде час спеціалізованої амбулаторної допомоги. Це в народі називається поліклініка. Спеціалісти, дослідження, аналізи, там, де не треба лежати на ліжку, але і не первинна допомога, да? спеціалісти.
І нарешті з 2020 року на нову модель перейдуть лікарні. Це найскладніший етап. Також учасники 5-го національного прес-клубу реформ побували у будинку уряду. Для них організували екскурсію будівлею та презентували урядову комунікаційну стратегію «Єдиний голос». З представниками ЗМІ поспілкувався Вадим Денисенко, народний депутат, представник уряду у Верховній Раді України. Він одразу заспокоїв жителів областей, де впровадили воєнний стан, що ніяких обмежень прав громадян не відбудеться. Насправді неодноразово говорилось про те, що ніяких урізань прав людей не буде. Воно може бути лише в одному випадку, якщо почнеться наземна агресія. Також заспокоїв Вадим Денисенко і працівників бюджетних установ та пенсіонерів, що жодних затримок з виплатами у зв'язку з введенням воєнного стану також не буде. Всі пенсії, всі соціальні виплати, всі речі, які пов'язані із виплатами з державного бюджету, як по зарплату, перш за все бюджетникам, вчителям, лікарям і так далі, йдуть вчасно. Якщо в певних районах були певні питання по зарплатах вчителів і лікарів, це справді є ситуація в ряді районів України. В принципі, тут працюється із обласними адміністраціями, по суті, в ручному режимі. Працюється з керівниками цих районів, і ці ситуації гасяться, але вони не мають жодного відношення до там загальнонаціональної ситуації. Не минули увагу і питання блокування західних кордонів власниками автівок на євробляхах, які у такий спосіб висловлювали своє незадоволення новим законом щодо розмитнення автівок на євро-номерах. В пікові моменти на 8 пропусках пікетувало аж 500 машин. Тобто, коли це говорить про те, що це там екстрамасова там історія, що там тисячі людей чи там сотні тисяч людей виходять, 500 машин пікетувало, 500, підкреслюю, машин, пікетувало 8 пропускних пунктів. Тому в даному випадку, я думаю, що це локальні моменти, які потрібно вирішувати згідно з українським законодавством. На завершення зустрічі Вадим Денисенко звернувся до представників ЗМІ та пересічних громадян з проханням поширювати лише перевірену інформацію, опираючись на офіційні джерела.